Всім привіт! Я Рід Мурадова, це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно саме влітку носити такі комплекти, як на мені сьогодні. Взагалі комплекти з двох речей. Це може бути топи спідниця, топи брюки, сорочка і брюки, кроп-топи брюки, кроп-топи спідниця. Ви взагалі зрозуміли, здається, мету цього відео. Сьогодні поговоримо саме про це. І, звичайно, хочу одразу сказати, що коли ми говоримо про такі комплекти, це точно не означає, що їх треба купляти в люксі і навіть в середньому ціновому сегменті. Вони є, по-перше, в масс-маркеті, і вони також є у локальних українських брендах, що просто прекрасно. Плюс дуже багато таких комплектів є навіть у секондах та на вінтажних ринках. Тому ви маєте, скажімо так, свободу та рейндж для того, щоб обрати те, що підходить для вашого бюджету та для ваших цілей щодо вашого персонального гардеробу. Тому якщо вам ця тема сподобалась, давайте продовжити на цю тему спілкуватись. Плюс, як завжди, я хочу нагадати, що аж до кінця війни Росії на території України у нас у посиланнях на цьому каналі та на моєму англійському каналі будуть посилання, на, по-перше, на перевірені новини щодо того, що відбувається в Україні, і всі ці посилання ви також можете давати своїм знайомим з інших країн, а також посилання на донати ЗСУ та постраждалим під час війни. А ми з вами починаємо. І я сьогодні у сеті для того, щоб це було більш візуально зрозуміло. Сет – це дуже прекрасна тема. Я обожнюю сет не тільки на літо, а літо особливо, тому що сет – це вже така готова варіація луку. Для нього треба підібрати тільки взуття, сумку, і все вже готово, можете виходити. Але питання у сетах, особливо у сета з якимись патернами, або з яскравим кольором, або з яскравою фактурою в тому, що вони можуть трішки стати нудними і дуже швидко набриднути. Тому треба правильно його стилізувати і розрізняти, як імплементувати такий сет у ваш гардероб, щоб він вам служив не один сезон і щоб він вам просто не набридав. І перший варіант, як можна носити сет, взагалі, звичайно ж, є очевидний варіант носити його у такому варіанті, як він створений, тобто у нас є топ застібнутий, у нас є, наприклад, штани, як на мені, і далі ви підбираєте взуття і сумку. Це перший, зрозуміло, очевидний варіант, ми його не чіпаємо. Другий, скажімо так, варіант з очевидних і перший з менш очевидних – це ми беремо сет і додаємо якусь річ до нього таким чином, щоб одна з речей сету стала другим шаром. Це дуже класний прийом, який працює, наприклад, з сорочками сету. Ви розтібуєте сорочку, вдягаєте майку, якусь водолазку, що завгодно, просто внутрішній шар, це може бути футболка, і додаєте розтібнуту сорочку як додатковий шар. Таким чином ви, по-перше, завершуєте ваш образ в кращому сенсі, і взагалі образ виглядає більш завершено і більш 3D. Другий момент – це те, що ви таким чином робите сет менш типовим для вашого ока та ока глядача. Це прекрасна варіація того, як можна носити сет, і, звичайно, тоді можна комбінувати з різними видами взуття, з різними видами сумок. Але ось такий лейерінг на літо, бо я знаю, для багатьох це дуже таке нагальне питання щодо того, як стилізувати речі. Якщо ти любиш леєрінг, це один з прекрасних варіантів. І ще дуже класний момент з точки зору корекції фігури для тих, кому це потрібно. Сорочка як додатковий шар розстібнутий – це прекрасний метод корекції верхньої частини фігури. Тобто це може бути якийсь животик, це може бути якась зона передпліччя, яка вам просто не дуже комфортна з точки зору оголення на літо. Я знаю таких дівчат, знаю таких жінок. Це прекрасний момент, як можна коригувати таку зону. Просто вдягаєте додатковий шар у виді розтібнутої сорочки, але вона має бути не супер тонка, вона має бути досить щільна і тримати форму, бути структурованою, і ви отримуєте більш леєрд, класний лук. А що, якщо від вашого сету сорочка досить довга і може перекривати верхню найширшу частину стеглин, це прекрасний спосіб для того, щоб подовжувати візуальний силует та коригувати верхню частину стегон для тих, кому це цікаво. Наступний метод, як можна працювати із сетом, це коли ви до сету додаєте фактично різні варіації і естетики взуття та сумок. Тому що сет, звичайно, це, наприклад, біла спідниця, білий топ. Якщо ви до білої спідниці, білого топу додаєте бежеве взуття та бежеву або коричневу, або шоколадну, або чорну сумку, це одна естетика, дуже мінімалістична.
але ви можете цей же сет трансформувати за допомогою яскравих аксесуарів. Це може бути червоні підпори, і це може бути, наприклад, зелена сумка. І сет, завдяки тому, що він досить базовий, з такою трансформацією абсолютно інакше буде виглядати, і ви навіть просто забудете про те, що ви вже цей сет якось стилізували. І, звичайно ж, в такому варіанті можна за дня, коли ви носите якісь там сланці або в'єтнамки на платформі та сумку на день, хобо, змінювати цей же сет на вечір. І якщо в день у вас були такі Vero Ginza Style чорні в'єтнамки на платформі і якась, скажімо, наприклад, сумка хоба винного або молочного кольору, то на вечір ви вдягаєте червоні підбори і зелену сумку, і ви цей лук трансформуєте з денного на такий коктейльний, і завдяки цьому також трансформуєте загальну естетику самого луку. Також, звичайно, варто згадати про те, що в нас є аксесуари, такі як сережки, такі як якісь намиста, як браслети, а також є натільні аксесуари, які саме цього літа мега актуальні. І я кажу про різні види пасків. Пасків декоративних, як, наприклад, бренд Chanel, у них є і вінтажні варіації таких пасків. Вони дуже класно виглядають як на голому тілі, разом із бікіні на пляжі, і також із різними варіаціями цих сетів. Особливо я маю на увазі трикотажні сети, бо трикотаж, який прилягає до тіла і зверху вдягнути класний декоративний активний пасок, він повністю трансформує естетику всього виробу і дає, скажімо так, нове дихання самому луку. Також у цьому варіанті замість паску це може бути якийсь варіант яскравої хусточки або яскравого намиста, просто фокусна точка, яку ми змінюємо і таким чином змінюємо весь настрій луку. Наступний варіант. Якщо у вас сет досить активний по фактурі або з принтом, тобто ви точно на нього звертаєте увагу. Є такий термін «примількаться». І ось я не знаю, як він саме на українській буде звучати, але маю на увазі, що коли ти дивишся там один-два рази на сет або на річ, з часом тобі стає якось вже нудно її стилізувати, бо її було забагато і вона дуже активна. Як можна цю річ трансформувати, як можна такі сети трансформувати? Ви берете і кожного разу, коли стилізуєте цей сет, обираєте фокусну точку у різній площині вашого луку і вашої фігури. Тобто, один раз це може бути якась яскрава синя сумка з таким сетом, а наступного разу ви зміщуєте фокус вниз і додаєте яскраві підбори, а сумка буде нейтральна. І таким чином є прекрасна можливість, скажімо так, грати з точкою фокусу і таким чином підтримувати свій інтерес у цьому сеті. And the reasoning behind the black color is specifically to match with the skirt. Then I have this embroidered tote bag, and specifically in the green color. And it looks so elegant, especially if it's done in this like satiny kind of a material. But not only this one matches with all the colors in this look, and also is a complementary color to the shoes. І дуже очевидний, але дуже дієвий спосіб – це, звичайно, роз'єднувати і окремо носити речі з сету. Тобто можна окремо носити сорочку з різними варіаціями джинсів, ляних штанів, спідниці, таке інше. Або носити саме штани з різними варіантами, наприклад, кроп-топ, або інша сорочка, або бавовняна сорочка, або ляна сорочка, або бра-топ. Тобто варіацій неймовірна кількість. І якщо ви будете по черзі задіяти різні з цих варіацій, ви отримуєте загалом дуже цікавий гардероб, який не має бути величезним, але у рамках цього гардеробу варіативність буде велика. І один важливий момент, який дуже, мені здається, важливо сказати, і, до речі, скажіть мені ще в коментарях внизу, якщо вам потрібна окрема тема, де я розповім про такі місконцепції або міфи щодо персонального стилю у людей. Так ось, один з таких міфів – це те, що якщо вам набридла в кінці сезону річ, треба від неї позбавлятися. Це неправда, це абсолютно нормально, коли в кінці сезону ви дивитеся, наприклад, в кінці літа на свої речі і думаєте, блін, все набридло, нічого не хочу носити. Це абсолютно нормально, емоційний заряд у речей є, і коли він вичерпується, коли ви його витратили, це нормально не хотіти вдягати цю річ. Почекайте до наступного сезону. І я
даю цю пораду абсолютно всім своїм клієнтам і взагалі всім, хто хоче послухати. Не розбирайте гардероб і не викидайте з гардеробу нічого до початку наступного такого ж сезону. Тобто, коли наступне літо прийде, на початку сезону, коли ви змінюєте сезонний гардероб, ви дістаєте ці речі і вже з нової точки зору, свіжим поглядом дивитеся на ці речі і розумієте, що щось вам підходить, щось вже набридло точно, коли рік пройшов. Бо в кінці сезону вам буде все остогидлим, вам все буде не подобатися, ви захочете позбавитися усього своєму гардеробі, це абсолютно нормально, тому що насправді речі – це не тільки практична річ, яка нас покриває, наше тіло, це і те, що дає нам емоційний заряд, і це ок, коли він певний момент вичерпується, треба просто трошки почекати. На сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!